На території шахтоправління «Покровське» відчувається наближення свята. На вході до адміністративно-побутового комплексу сотнями різнокольорових вогників сяє красуня ялинка. Фоє прикрашене роботами юних художників образотворчої студії Палацу культури та декоративно-прикладними виробами. Святкові виробничі збори трудового колективу традиційно відкрив генеральний директор шахтоправління «Покровське». Леонід Байсаров зазначив, рік видався нелегким і увійде в історію підприємства як рік напруженої та інтенсивної праці. Ми надобудемо 5 мільйонів тонн рядового вугля, це на мільйон більше, ніж у 2018 році. Пройдемо 20 кілометрів горних вироботок, це теж намного більше, ніж у минулому році. Що вдалося? Сформувати трудовий колектив майже весь. Люди повернулися, хто уходив, хто уїжджали, куди повернулися, вони розуміють, що є підприємство, де стабільний соціальний пакет, мощний такий, стабільна заробітна плата, яка своєчасно виплачується. І все время йдуть улучшення труда. Приймається нова техніка, реконструюються бані, створюється вот тут клімат, який дозволить, звісно, чоловіку легше працювати, легше добувати, легше проходити. Цьогоріч було введено в експлуатацію 6 очисних вибоїв. Прийнято на роботу більше 1500 спеціалістів. З них 55 – випускників вишів і 110 – ліцеїв та технікумів. На охорону праці та техніку безпеки у 2019-му було виділено 240 мільйонів гривень. На підприємстві постійно оновлюється та модернізується матеріально-технічна база. За поточний рік придбано 3 прохідницьких комбайни вітчизняного виробництва. Тож, день народження шахта зустрічає із сміливими планами на майбутнє. По добычі вугля у нас стоять цілі – це 6 мільйонів тонн рядового вугля, це 3,1 мільйона тонни концентрата. Ну, ми ставимося амбіції – це 3,3 мільйона тонн концентрата. По проходці – це більше 30 кілометрів проведення горних вироботок. З нагоди дня народження шахтоуправління «Покровське» за вагомий особистий внесок у розвиток підприємства та вугільної промисловості, а також професійну майстерність, 25 працівників стали переможцями номінації «Краще за професію», а 235 – відзначені грошовими преміями за кращі трудові показники. Я працюю на шахті 11 років, в цьому році отримав грамоту «Лучший по професії». Это заслуги, конечно, всего коллектива, всего участка. Я сам с шахтерской династии. У нас на предприятии трудится жена моя, теща и тесть. Шахта заботится о всех, кто работает на шахтоуправлении «Покровское». Дает всем стабильность, заработок и будущее. Я работаю на этом предприятии 6 лет. И очень довольна, что наградили нас всех и меня в том числе. Хочу поздравить всех начальников, всех высших руководителей и, конечно же, наш участок ОТК с праздником, с наступающим, с Новым годом. Хочу пожелать побольше сил, терпения. В новом году нам это не помешает. Традиційно підбили підсумки конкурсу на кращу технічну нарядну. Перше місце і сертифікат на 15 тисяч гривень отримав колектив дільниці шахтного транспорту. Наш участок був удостоєн награди «Лучшая нарядная». Наша нарядна – це наш второй дом. Ми приложили всім участкам усилия для того, щоб обустроить ее, потому как мы проводим здесь очень большое время. Хочу сказать спасибо коллективу за совместный труд, а руководству за награду. Друге місце та сертифікат на 10 тисяч гривень отримала технарядна дільниці прохідницьких робіт номер 3. Третє місце та по 7 тисяч гривень у колективів дільниці конвейерного транспорту номер 9 та гідравлічного обладнання. Гарний настрій та заряд бадьорості на весь трудовий день подарували гірникам виступи творчих колективів Палацу культури «Шахта управління Покровське». Після урочистої частини виборчих зборів Леонід Володимирович привітав трудовий колектив підприємства та мешканців Покровська з прийдешніми святами.
Хотелось бы, конечно, вот в канун новолетия, Нового года поздравить не только шахтеров шахтоуправления Покровска, не только большую структуру Донецстали, которая обслуживает производственный процесс, но и жителей города, и всех, кто причастен к угольной промышленности, всех жителей Донбасса с праздником. Пожелать удачного года, мира всем, добра, счастья, ну и благополучия, чтобы мы чувствовали себя счастливыми.